то це буде більше для початків, тих, хто з нею не працював зовсім. То, можливо, пізніше буде якась інша сесія, в якій вже буде детальніше розказано про якісь там тонкощі роботи з кавкою на продакшені і тому подібне. Перш за все почнемо, типу, що таке Apache Kafka, хто її створив і на що. То оригінально вона була створена в LinkedIn, вони її випустили в Open Source в 2011 році. Вона імплементована на Scala, частково Java. Це додає певний комплекс, типу, дещо імплементоване одночасно і на Scala, і на Java. В неї зараз є 9 core комітерів і 20 контриб'юторів. Питання перше, взагалі, для чого, типу, зробили Kafka? Ну, системи, які використовувалися, з часом росла комплексіті. Всі очікували, що будуть якісь там логи, будуть дані, закидаються в кластер Hadoop, все працює чудово. В реалі виходило більше схоже на праву частинку. Тобто різні логи, різні програмки між собою взаємодіяли, метрики слалися і на alert, і на security, і почався дуже сильний мес з того всього. Ця картинка — це реальний пайплайн на LinkedIn до Kafka. Тобто тут можна дуже не розбиратися, але зрозуміло, що розібратися, якщо працює, і будь-яку зміну ввести було дуже складно. Головна мета Kafka — це зробити, по-перше, декаплінг всіх аплікух одна від одної, таким виступати посередником. То, отже, Kafka — це distributed, вона дистриб'ютиться на різні, на багато хостів. Topic-oriented, тобто топік — це там закидається одна тематика якоїсь програми, продюсера якогось і консюмера тих даних. Partitioned, тобто кожен топік ділиться на частинки, на партишени. Я про них трошки детальніше розкажу в наступних слайдах. Replicated, committed log, і також це є Publisher Subscriber Messaging System. То в загальному архітектура виглядає так. То кожна машинка називається брокером. Дані, котрі пишуться туди, належать до топіків. Кожен топік має партишени. Партишени розкинуті по різних брокерах з метою збереження даних, фейловерів і тому подібне. Partitioned, replicated, і продюсери та консюмери спілкуються тільки з лідер-партишеном. Тобто інші дані, то інші партишени просто реплікують дані лідера. Також варто згадати, що в Kafka використовується Zookeeper. До версії 0.9 консюмери спілкувалися з Zookeeper'ом, і також брокери спілкувалися з Zookeeper'ом. Після версії 0.9 тільки брокери використовують Zookeeper для координації, для лише координації. Якщо якась нода впала, відповідно Zookeeper дасть інформацію іншим брокерам, що потрібно відновити певні partition. То що таке partition? Partition — це на рівні топіків можна конфігурувати їхню кількість. І якраз вони визначають максимальну кількість консюмерів, фактично паралелізму для цієї групи даних. На картинці видно, що є дві консюмери групи. В одній консюмер групі є два консюмера, в іншій є чотири консюмера. Відповідно, з першої консюмер групи А, то по черзі читає кожен консюмер з одного партишена, потім з іншого. Тобто тільки два потоки є. Консюмер група Б читає без перестанку всіх партишенів. Це набагато більший перформ, набагато швидший перформанс. Також хочу згадати про репліки партишенів. Репліка — це тільки бекапи. Вони використовуються тільки, щоб запобігти втраті даних. З реплік ніколи не читається, ніколи не пишеться ніякою іншою аплікухою. Вони не допомагають ніяк збільшити паралелізм, ніяк не впливають на перформанс абсолютно. Коли лідер-брокер падає, Kafka вибирає нового лідера з якихось реплік. Як виглядає топік? То топік ділиться на партишени, там, нульовий, перший, другий. І дописується до кожного партишена, без перестанку дописується якісь повідомлення. Далі, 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 далі. Тобто повідомлення всі мають свою чергу, вони immutable, змінити ніде нічого не можна. І вказую детальніше, як виглядає storage Kafka на диску.
Тобто є такий певний файлик, в якому записуються сегменти. Тобто з якого по сегменту по який. І в тому сегменті є лінк на фізичний файлик в системі. А завдяки такій системі, коли у нас сегментовані файли, ми можемо налаштувати retention policy в годинах. Оскільки створення файлику має якусь дату, можемо казати, що файлик буде там жити 72 години там, чи в один тиждень і тому подібне. І ID-шка повідомлення – це є довжина поточного повідомлення і ID-шка поточного повідомлення, по суму. Жодної логіки немає, просто додається чисто байтова інформація. Тепер поговоримо про консюмер-групи. То в консюмер-групі може бути кілька консюмерів. Один консюмер читає з одного partition одночасно. Кожна консюмер-група пам'ятає позицію до кожного partition, на якій закінчилось читання даних. Тут показав, що консюмер-група 1 там має свої current поточні офсети, консюмер-група 2 десь у нас трошки далі. То повідомлення залишаються в кавці незалежно від того, чи консюмер групи їх прочитали, чи не прочитали. То вони видаляються тільки згідно retention policy. Тобто це є і перевага, і недолік. То, оскільки якщо консюмер група впала, ви це не проконтролювали, то проблема типу вже користувача. Тепер поговоримо про продюсера. Є два типи продюсерів в кавці. Синхронний і асинхронний. Синхронний блокує клієнт, поки меседжі не записалися, а синхронний без перестанку в бекграунді йшли повідомлення. Набагато швидше це робить, але одна проблема – інколи меседжі можуть пропасти, оскільки асинхронний продюсер не чекає на відповідь від Kafka брокера, чи меседжі той отримав і за процесом, чи не отримав. З консюмерами трохи цікавіше. Є три типи консюмерів. Simple consumer. Насправді він найбільш складний, оскільки він ніякої логіки не має і треба контролювати абсолютно все. В Simple Consumer ми вказуємо конкретно, з якого partition читати, з якого offset читати, доки і тому подібне. І, відповідно, ми маємо контролювати, шукати самі лідери для кожного топіка, для кожного partition, самі маємо зберігати offset, коли нам потрібно, тобто маємо повний контроль на тим, як працює наша аплікуха. Є high-level consumer. Він автоматично зберігає офсети, автоматично знаходить лідера групи, але там є один маленький нюанс. То якщо повідомлення попали в наш консюмер, Kafka по замовчуванню вважає, що ми вже їх кудись зберегли і запроцесили. Ми не можемо пропроцесити ті повідомлення ще раз, навіть якщо ми знаємо, що якийсь там момент часу наша програмка впала і годину нічого не робила, а потім почали дані процесити знову. І в Kafka 0.9, яка вийшла буквально в кінці осені 2015 року, зробили новий консюмер, його так і називали New Consumer. Це фактично high-level consumer, в якому дали контроль над offset management і пару маленьких фіч, але в основному це benefit контроль над offset management. LinkedIn проводив певні тести, то я не можу сказати, на якому залізі вони їх проводили. Вони цього не пишуть. Але всі використовують презентації їхні ці картинки, я вирішив також їх заюзати. І показати типу перформанс Kafka порівняно з RabbitMQ і ActiveMQ. То тут можна чудово побачити, коли Kafka об'єднує повідомлення, хоча б по 50 повідомлень в одному батчі, перформанс виростає там десятки разів. Це є перевага, коли повідомлення є прості, так в нашому випадку логи. Але Kafka ніяк не вміє з ними працювати, ти просто записує і видає дані клієнту. ActiveMQ і RabbitMQ не більш складніші, то для багатьох цілей вони підходять краще, ніж Kafka. Також LinkedIn проводив тест консюмера. Тут видно, як читає дані тільки один консюмер. То видно також, що перформанс набагато кращий, там, близько 5 разів. Перевага є в тому, що Kafka Consumer не шле нічого на Kafka назад, на кожне повідомлення, так само читається батчами. То
Але залишається питання Data Integrity. Ми можемо дані деколи втратити. Зараз трохи про недоліки Kafka. Це досі бета. Версія зараз є 0.9, багато багів. На продакшені вилазять дуже цікаві нюанси, коли дані з деяких партишенів просто перестають читатися. То клієнт просто зависає, він не падає, нічого не відповідає, то трайкеш не спрацьовує. Але нема варіанту, як видалити дані з Kafka. То тільки через почекати певний час, поки пройде типу retention, поки використати retention policy. Ніякої немає гарантії, що повідомлення були зчитані і запроцесені до того, як вони видаліться з кластера. Кластер про це інформацію не зберігає, з кластеру все одно, чи ми дані читаємо, чи ми їх не читаємо. Нема доступної опції, що ми отримаємо повідомлення тільки один раз, то гарантовано. То ми це маємо імплементувати на нашій стороні. Вводити в логи там, чи будь-які дані, якісь ID-шки, контролювати це. То Out of the box нічого такого немає. І дуже треба моніторити кожен консюмер, кожен партишн, щоб не втрачати дані. То, ну, на реальному проєкті вже багато разів стикалися з тим, що, як я казав, деякі партишни просто не віддають дані. Без жодної, то навіть без жодного error лога, як на стороні Kafka, так на стороні клієнта, який читає з Kafka. І зараз я планую показати маленьке демо, як запустити локальну Kafka, що з нею зробити. Що з нею можна робити. Якщо є якісь питання, можете задавати ходу. Для початку маємо підняти Zookeeper. Піднімаємо Kafka сервер. Запускаємо продюсер. От навіть тут видно, що досі бета, оскільки warning property topic is not valid. Насправді все нормально. Це known issue, але ніхто його не фіксує. І запускаємо consumer. Пробую написати якесь повідомлення. Упс. Чекаю. Ага. Дозрю, що може бути зв'язане щось з ремоутом. Не знаю, з чим це зв'язано, враження, що якраз з мережею через ремоут починаються нюанси через хостнейм. Ну, на жаль, демо не зможу показати, але повірте, працює дуже просто і чудово. Без ремоуту можна запустити дуже легко. Ну, так вийшло, що в мене все. Є якісь питання, пропозиції? У мене є питання. Ну, тобто, наприклад, в яких випадках нам вже потрібно використовувати Kafka, а в яких випадках нам ще може підійти, наприклад, той же RabbitMQ або ActiveMQ? Kafka використовувати дуже зручно, коли ми шлемо дані незалежних формату, ну, в логах. Коли треба великий об'єм даних послати і не цікавити з якоюсь додатковою логікою на самому кластері. Це також досить зручно використовувати навіть локальні розробки в якості буфера даних. Можна з якоюсь там програмкою закинути величезну чергу даних, там декілька десятків, сотень гігабайт, і собі чисто в test purpose запускати свою програмку і читати весь час спочатку ці дані. Ну, а, наприклад, відомі якісь застосування Kafka в аплікаціях, ну, не для пересилки логів, а для чогось, наприклад, якихось бізнес-ентіті? Якихось даних. Основна мета, тобто це є пересилка логів, пересилка великих об'ємів файлів, які стенки тексту і файлики. Деньки тут думаю, що люди використовують, але все-таки RabbitMQ і ActiveMQ більше під те заточені. І
Ну, поки не стикався з випадками ніяких там презентацій чи в блогах, що було комусь там потреба слати там 50 тисяч якихось бізнес-ентіті кожної секунди. Але взагалі це досить зручно між пересилкою просто координацію різних програмок між собою, різних сервісів. Тобто використовувати Кафку, щоб координувати різні Там складно сервери? велику чергу використовувати, там паблішер, субскрайбер. Працює швидко, ресурсів використовує мало. То на ноутбуці звичайному в мене виходив по сроку близько 20 тисяч меседжів в секунду. А от як вона сторить, от, наприклад, ці меседжі свої? Тобто, і який там об'єм може бути? Тобто це залежить від того, скільки там спейсу є на сервері? Знаєш, скільки спейсу на сервері? Ну, на реальному проєкті, на якому у нас зараз є, у нас є 5 Kafka нод, на кожному по 3 терабайти Winchester. І зберігає в звичайних файлах чи на Зберігайте в компі? звичайних файликах. То хороший нюанс у тому, що перше, зберігайте все в мемкеші, тобто якщо йде майже real-time processing, він дуже швидко. Ага, Скільки тобто... повідомлення прийшло, воно перше зберігається в мемкеші, зараз очитує його консюмер якийсь. Тобто в Kafka зроблено все, щоб максимально швидко переслати дані і не зберігати жодних зайвих там, даних, окрім самих даних, які прийшли. Зрозуміло, дякую. Ще питання? Андрей, у меня вопрос есть. У меня как для человека, который из мира обычных реляционных, так сказать, баз данных, вот вообще, когда у меня возникает потребность этой Kafka? То есть у меня есть, допустим, большой поток данных, да, у меня есть там, ну пусть NoSQL или другая база данных. То есть когда мне необходима Kafka? Когда я не успеваю записывать тот поток, который поступает, или когда я хочу какой-то препроцессинг с этим потоком данных делать? Ну, по-перше, в базу даних там реляційну ви не будете зберігати лог-файлики. Не, ну, конечно, ну, то есть у меня есть NoSQL, допустим, какое-то хранилище, и у меня есть поток данных. То есть когда у меня возникнет необходимость в этой Kafka? Просто, тобто, це більше для дата-стрімінгу. Тобто, коли нам не треба щось зробити і зберегти вже їхні результати кудись в реляційну базу А, то даних. есть все-таки какой-то препроцессинг перед тем, как сохранить, да? Так. А, спасибо. Ну, додам до того питання. Тобто, наприклад, в нашому кейсі зараз на проєкті ми беремо дані з Кафки, трохи процесуємо і зберігаємо Elasticsearch. Таке от, Зрозуміло. мене ще таке от питання. Якщо, наприклад, ну, тут немає гарантії доставки меседжа, а якось можна прогнозувати там, ну, наприклад, що от у нас буде там не менше, ніж 90 там, відсотків меседжів будуть доставлені. І від чого це залежить? Типу, насправді, що пропадає меседж, це дуже-дуже рідкісний кейс, оскільки читається тими самими батчами дані, тобто максимум може триватися один батч даних. Та розмір батча, розмір кількості меседжів в одному батчі виказується самі. То якщо юзер не імплемент, якщо девелопер не імплементує жодної логіки на стороні там, своїй, ніяких гадішок не буде використовувати. Не буде використовувати Simple Consumer, тоді можна тратити дані в розмірах одного батчу. Якщо використовувати Simple Consumer, ми можемо вкомітити, що ми отримали дані тільки після того, як ми їх пропроцесили, тоді ця проблема зникає. Але треба трошки більше надевелопити коду. А от, наприклад, продюсер віддав консюмеру там батч меседжів, то він зразу їх видаляє з себе, чи він чекає, поки консюмер підтвердить, що він їх опрацював? Продюсер видає просто меседжі на сервер, і коли від сервера приходить партишена, точніше від брокера приходить відповідь, що меседжі збережені, продюсер починає їх слати далі, наступні меседжі. Тобто продюсер не знає, хто буде його консюмером. Ну, а зі сторони консюмера, тобто коли брокер видаляє меседжі Брокер свої. видає меседжі згідно Data Retention Policy. Ага, так, да, Тобто це хорошо. теж такий собі нюанс, якщо капля кого впала, і Data Retention Policy дуже стоїть там на пару годин, то дані втратяться. Ну, тобто, якщо, наприклад, ми не встигаємо опрацювати всі дані, то ми просто додаємо кластер
де будете зберігатися? Так, ну, додаємо Скільки кластер, щоб тюморів? ми бачимо, типу, скільки нас, як у нас росте місто, якщо нас бачимо, що місця не вистачить, збільшуємо харди, тобто змінюємо data retention policy, або збільшуємо кількість консюмерів, збільшуємо кількість партишенів. Зрозуміло, дякую. У мене ще питання. Ти казав, що ви вас на проєкті перед тим, як в Elasticsearch зберігаєте, там ще робите якийсь пропроцесинг. А як ви це робите? Ну, витягаємо пачку даних з Кафки, в нашому випадку 30 МБ, 40 МБ за раз. То дивимося, чи є всі поля заповнені, потрібні нам для Elasticsearch. Якщо їх нема, деякі меседжі ігноримо і запихаємо їх так само в балк, шлемо на Elasticsearch. Там іде більше валідація, тобто чи дані всі валідні для нашого випадку. І хто живий? Ще якісь питання? Андрій, може тут есть, если не получилось демо показать, может есть кусочек кода просто показать, как это выглядит, так сказать, изнутри. Ну, дивись, я хотів показати демо, тобто як працює самі батніки. То скільки код, ну і набагато більше, я хотів присвятити цю презентацію суто, як Kafka працює, а іншу суто вже джавішному коду. А, все, я Тоді по зрозумів. нюансів. Ну, добре, тоді побачимо в іншій. Так, скільки, ну, на жаль, через Remote Connection помінявся хостнейм і свої трибли. То суть демо мала б бути така, коли запускаю продюсер, тільки пишу будь-яке повідомлення, зразу в консюмері воно появляється. Автоматично консюмується. То, щоб запустити в себе демку, достатньо скачати кавку з сайту. Там є SH-ники і батніки для Windows. То запустити 4 батніки фактично в себе. Якщо комусь цікаво, можу зашарити просто ці батніки, що я, ну, типу, написав трошки, щоб не шукати в неті копіпейстити. Таке питання, а є якийсь конфігураційний файл для конфігурації консюмери, продюсери? Конфігурується тільки є конфігураційні файлики в самих фолдері Kafka. Але в основному конфігурується той самий топік при створенні. Ми вказуємо потім, скільки в ньому буде партишенів. Так само можемо конфігурити property файлику або просто при запуску самого продюсера в command line передати параметри, куди приєднуватися, до якого топіка приєднуватися. Так само в консюмері. То є варіант до такого конфігу. Не обов'язково property файл конфігурувати. У мене ще таке запитання, чи є продюсери або консюмери підписуються на певний топік, а є якась можливість фільтрації меседжів після уже підписання на топік або до якась стадія фільтра або квері?
мені Kafka просто видає підряд все, що їй прийшло. Якраз в тому, типу, різниця найбільша така між ActiveMQ і RabbitMQ і Kafka. Kafka не має ніякої будованої логіки. Дякую. Просто поділене по папках і видає все, що прийшло максимально швидко, як тільки може. А, можливо, таке якесь глобальне питання в плані security. Kafka має якісь імплементації, альтернативи, як? У плані security до версії 0.9 взагалі про security не говорилося. Тобто це було трошки з них суттєвих гіщусів. В версії 0.9 почали імплементувати security, але, скільки я бачу, не дуже добре працює. І зараз дуже швидко пробують випустити версію 0.10. Тобто це суто для інтернет користування. На жаль, ми не можемо дати там Kafka, щоб стали якісь паблік сервіси туди дані, бо security немає. Зрозуміло, дякую. Так. Ще запитання? І ще одне питання, можливо, останнє. Можеш навести якийсь приклад використання офсетів? Як іде? То, ну, фактично ми зберігаємо офсети на випадок, якщо там, щоб знати, звідки ми читаємо дані, на якому ми зараз є конкретно пунктику. То з Kafka топіка ми можемо дізнатися інформацію, наприклад, який розмір є того партишена. Там мільйон меседжів, 2 мільйони меседжів. Також можемо дізнатися, на якому вказівнику зараз є наш консюмер. Наприклад, там 100 тисяч. Звідти була інформація, скільки нам ще треба законсюмити, і якщо ми знаємо рейд наших програмок, ми можемо сказати, скільки часу нам потрібно, щоб догнати всі дані і стати там real-time. Тобто консюмер має це менеджити сам? Так. Я зрозуміла. Ясно, дякую. То в карті ще такий додатковий топік створений, називається Consumer Offsets. То консюмер після того, як отримає якісь дані за процеси їх, цей топік запише інформацію, на якому офсеті він закінчив. Якщо консюмер стопнувся, потім ми запускаємо з тим самим неймом, ми можемо знати для тої консюмер групи, на яких офсетах ми закінчили. Круто, дякую. Можна ще одне питання коротеньке? Так. Щоб зрозуміти прикладне використання Kafka. Наприклад, було сказано, що Kafka це є, в основному було розроблено для логів. Так? Тобто, настільки я розумію, в мене, наприклад, є багато аплікейшенів, багато там різних компонентів, які мають свої логи. Тобто, чи можна їх, ну, тобто, чи це є типове рішення, коли конфігурюється, що ці всі логи зливаються там, ну, як продюсери,
потім якимось чином обробляється, якимось консюмером заливається там, наприклад, той же самий Elasticsearch. Чи це є типове рішення, чи це все-таки не для цього використовується Kafka? Для цього також використовується, оскільки головна мета – це декаплінг і зменшити залежність там, забрати таку залежність. Набагато простіше залити всі дані в якісь всі логи в один топік і мати один моніторинг там, чи один алертінг для всіх логів. Що логи в новому форматі взагалі ідеально. Просто різні аплікухи пишуть той самий топік там, з логами, і потім один консюмер вичитує їх і аналізує. Будуть якісь алерти там, чи просто кудись зберігає. А типовий підхід вичитали, якщо нас це повідомлення не цікавить, то ми його назад закидуємо, да? Ні, ми просто читали його, ми не копіюємо, ми не видаляємо повідомлення. От тут є, тобто, якщо повідомлення ми читали, ми йдемо далі, повідомлення лишаються. То ми не витягаємо повідомлення нікуди, вони залишаються в кафці. Тобто, якщо ніхто не считав, то в кінці кінців воно видалося через якийсь ретеншн період. Незалежно від того, чи читали, чи не читали, просто видалиться. Так, але через який період видалося? Тобто конфігурується. То ну, в секундах фактично. Зазвичай ставиться або один день, або один тиждень. Залежно від розміру логів, кількості, ну і розміру вашого жорсткого диску, скільки готові дати на Кафку. Можна рік тримати. Виходить, якщо консюмери там попадали, в кінці кінців ці вказівники перемістяться на початок, да? Завжди будуть там через ретеншн період якісь чиститися, вони на першій позиції будуть. Тобто, якщо навуки зникнуть на четвертому сайті, на даний момент, консюмер впав, видалися повідомлення там за тиждень, думка, до 10-го офсета. Консюмер підніметься, побачить, що там четвертий офсет у нього був збережений, спробує читати, даних немає. Він піде на найближче, який є. Ну, якраз це одна з мінусів, як я згадав, типу, що треба моніторити кожен консюмер, кожен партишн, щоб не тратити дані. Але, звичайно, production environment в межах тижня ви побачите, що щось не так. То зможете дані запроцесити ще раз, тобто чи підняти консюмера знову. Ще запитання? Ну тоді дякую за увагу. Сорі, що не вийшло з демкою, оскільки не очікував. Ну, локально комп'ютер запустилися, по ремоуту хостнейм змінився, не спрацювало. Дякуємо. Дякуємо тобі.